З роботи причвалав панас, під мухою додому, чекаючи від жінки враз реакцію відому. Помітив, десь її нема, пішла до магазину. Негайно вирішив панас перехитрить дружину. Коли читатиму мерщій солідний томік, люди, не здогадатися вже їй, що трохи взяв на груди. Вертається дружина в дім, і галас учинився. Попий тебе, п'яниця, грім, щоб ти смоли напився! Чекай, дивується панас. Від кого правду знаєш? Так ти ж валізу у руках відчинену тримаєш!